два роки тому так само тут, в Укрінформі, навіть не в такий жаркий літній час, а у червні, ми проводили аналогічний круглий стіл, який присвячений був громадським організаціям, їх ролі у суспільстві і так далі, і так далі. Так само ми тоді проводили опитування населення, ви побачите порівняння у наших прес-релізах. Так само ми проводили опитування лідерів громадських організацій, ви теж можете побачити ці порівняння. За одним істотною відмінністю, окрім нас, громадських активістів, які обговорювали між собою ці питання, тут в цій залі нікого не було. Нікого з журналістів тоді це питання не цікавило. Тепер ми бачимо, що це виявляється для суспільства важливо і цікаво. Що ще змінилося з 2011 року? Порівняно з тим часом зросла довіра до громадських організацій. Будь-який політик може позаздрити тому рівню довіри, який зараз мають громадські організації – 38%. Ну, правда, приблизно стільки має і Кличко, але більше ніхто. Всі інші, але у Кличка більше недовіра, ніж у громадських організацій. Тобто громадські організації вийшли в плюс. І це теж дуже позитивне явище. Що, скажімо, не змінилося, на жаль? На жаль, попри те, що громадські організації, очевидно, стали більш активними під час цієї виборчої кампанії, очевидно, проявили себе у суспільстві, очевидно, добилися певних успіхів, це і персональне голосування, чому ми повинні завчати, що тепер за все коаліції громадських організацій, чесно.